Так що Марчевіна, ми продовжуємо говорити про карантин, про те, як українці його переживають. Зупинилися ми на суперечці, чи дійсно ті 8 тисяч гривень – це достатньо для українців. Пане Тарас, пані Юрій Павленко. Бо це фактологічно, насправді. Тобто я не виступаю тут опонентом, це можна по-різному політично оцінювати. Тобто, бо там зрозуміло, що 8 тисяч для опозиції – це мізерно, але давайте говорити про те, що… Та й для підприємців це мізер. Ні, отут давайте поговорити про те, що 8 тисяч, які ми роздавали в грудні-січні, це була сума на період, коли люди не працювали. На 2 тижні 8 тисяч це було достатньо. Але за оренду заплати, зарплати збережи, працівників збережи при цьому. Ні, просто мова. Знову ж таки, питання полягає в тому, що давайте говорити про те, що ми зараз говоримо про допомогу на випадок, коли справді закриваються через те, що в червону зону зайшли. Це не є допомога через економічні втрати, на розвиток економіки і так далі. 8 тисяч – це мова йде про те, що закрили магазин, і він не працює. Але ми говоримо про обсяг. Чекайте, чекайте. Чому вона рівна? Чекайте, чекайте, чекайте. Отут питання полягає в тому, що 8 тисяч, я можу сказати, що вона, з тих можливостей, які є в бюджеті від збирання податків. Те, що є в бюджеті, те максимально витискається. 8 тисяч, в нас середня зарплата минулого року, середня зарплата була. 14 тисяч в грудні, 14 тисяч з хвостиком минулого. Цього, це не є достатньо для того, щоб покрити всі збитки. Але більшість людей, малий середній бізнес, люди, які працювали, це 8 тисяч, це здебільшого їхніх заробітків. І для того, щоб це розуміти, це одна, ми сконцентруємось на одній точковій допомозі. Абсолютно зрозуміло, правильно. Ми не говоримо про всю допомогу. Ми хочемо говорити про всю допомогу. Треба говорити про 5-7-9, про те, що там 30 зайвих мільярдів. Ми пам'ятаємо так, 24 мільярди за останній час. Почула вашу думку, Юрій Павленко. Розумієте, те, що заступник міністра почав перебивати і не дати можливість висловити позицію, на жаль, демонструє, що влада так і не хоче визнати своїх помилок, так і не хоче зрозуміти, що відсутня будь-яка цілісна системна програма, як підтримати людину, як захистити державу в умовах пандемії. Є якісь точкові дії, але які далі нівелюються іншими каральними заходами, які держава посилює навпаки. Тобто даємо 8 тисяч гривень підприємцям, але при цьому вносимо зміни щодо отримання субсидій і закладаємо ці 8 тисяч як той дохід, який позбавляє родину субсидій. Однією рукою даємо, іншою тут же забираємо. Замість того, щоб дотримуватися карантину і забезпечити його дотримку законним способом, тому що ця підприємниця Чернівців, вона була права. Є суперечність тій постанові рік тому назад, яку видав Кабінет міністрів, без надзвичайного стану вводити карантин і обмежувати права людей. Так от замість того, щоб діяти законно, зараз в цих умовах карантину уряд самоусунувся і перекинув всю відповідальність на місцеві органи влади. Ви винні, винесіть відповідальність перед людьми, а ми будемо тут сидіти і розказувати, які ми гарні і як ми всіх забезпечуємо і захищаємо. Тому, на жаль, протягом цього року уряд провалив свою роботу. Уряд замість реальних програм допомоги і захисту людей, економіки, на жаль, встановлював речі, які носили каральний, обмежувальний характер. І то, як показала практика, не для всіх. Для людей так, а для своїх все можна. Почула вас, пане Олексію. І це, до речі, дуже обурює людей. Ви як представник бізнесу, чи достатньо це, щоб ви зараз хотіли побачити і відчути на собі від держави? Чого ви від неї чекаєте? У мене є 3 тезиси, які я коротко сформулюю. Тезис перший. Я с уважением отношусь к Тарасу и к работе, которую они делают в Минэкономике сегодня. Но я хочу сказать, что так как бизнес может не выбирать слова, в отличие от политиков, вам это будет не очень комфортно слышать. Я сейчас говорю в целом о представителях власти, как законодательной, так и исполнительной. Но благодаря тому, что мы видим вот на экранах и на видео, вы, извините, сидите обосранные. Причем не вы в этом виноваты. Вы сегодня отвечаете за кого-то, кто это делает от имени всей власти. И все, кто сейчас смотрят со стороны бизнеса, у них есть вопрос к вам. А почему же вы, Тарас, не встали и не сказали? Я пишу заявление, потому что второй раз
Я в этом говне участвовать не хочу. Я не хочу ассоциироваться вот с такими людьми, которые устраивают такой беспредел, когда у меня есть всего 8 тысяч гривен из миллионов потерянных. Я ухожу. Пусть такие, как он, остаются в этой власти. Я вам, Роксолана, не верю. Потому что всеобщее одобрямс всегда приводит к беспределу. Если бы такая, как вы, на фракции встали и сказали, я отсюда не уйду, пока мы не проголосуем за исключение этого депутата повторно за год, обосравшего всю фракцию, всю власть, мы отсюда не уйдем. Мы будем здесь сидеть, мы будем включать айфоны и показывать трансляцию фракции. Это принципиальная позиция нас. Мы не хотим с этим говном ассоциироваться. Тогда бы оно сработало. А вы ходите на эфиры и ищете красивые слова. Как бы это так пропетлять, чтобы всем понравилось? Не получается уже так. Второй раз не получается. Это тезис номер один. Тезис номер два. Что касается ресторатора-депутата. Вот представьте себе, каждый из вас ресторатор всю жизнь. Вы видели эти праздники, у вас гуляли в ресторанах. Вы 100 раз видели шикарные салюты. У вас были звезды шоу-бизнеса. Да вам должно было это уже все сидеть вот спасибо, здесь. Абсолютно. Вы в этот карантин бы себе уехали за город, сели бы с семьей. Вы весь этот понт видели. 20 лет вы в этом участвуете и на этом зарабатываете. Но нет, ты организатор всего этого. Идешь и в разгар карантина устраиваешь цирковое представление на всю страну. Второй раз за год. Чьи журналистов звонваешь? Это тезис 2. И последний тезис 3. Если у нас с вами, Тарас, как вы абсолютно правильно говорите, нет денег, а это правда, страна не может обеспечивать компенсацию миллионов, то тогда что нам с вами остается? Мы бизнес, ведь понимаем, что денег нет. Мы сами находим, как день в день рассчитать людей. Мы сами находим, как договориться с арендодателями, чтобы отсрочить аренду. Мы сами находим, как рестораторам деть продукты на послезавтра, которые закуплены на неделю, потому что все закрывается. Мы сами это все находим. За вами остается одно – проследить, чтобы ваши все кумовья, друзья, братья, родственники выполняли законы, которые выполняем мы. И даже этого вы сделать не можете. А потом вы приходите и говорите, денег нет. Так мы верим, что их нет. Но почему же те, с кем вы ассоциируетесь, этого не делают? Не делают так, как вы призываете делать миллионы предпринимателей по стране. Вот то, что я на сегодняшний день думаю. То, что это не изменится ситуация, я в этом не сомневаюсь, потому что она за год не изменилась. Сегодня бы не было этой студии, этого разговора, если бы год назад после велюра они бы это сделали. Они это второй раз уже не сделали, значит, это не будет сделано и в третий раз. Это будет повторяться. И именно поэтому в Черновцах появляются предприниматели, которые начинают спорить, не соблюдают карантин, рассказывают о Конституции, видя, что умирает 500 человек в сутки. Именно поэтому это происходит. Кто буде відповідати? Ну, по-перше, давайте моральний і, власне, вплив негативний, який стався з народним депутатом, це якраз таки тут дискусії не підлягає. Питання в іншому. Питання, не хотів би концентруватись на те, що гроші є чи їх нема. Питання полягає в тому, що ми на тоненькому проходимо бюджетні процеси вже багато-багато років. Тобто в нас багато-багато років питання там підвищення пенсій там на 100, на 200, там на кілька сотень гривень, там допомоги теж такі впритик. Тобто, в принципі, максимально можливо використати бюджет в нас виходить, за винятком деяких видаткових програм, де в нас справді є там неефективність. Але тим не менш, в максимально можливу допомогу з бюджету воно виходить надавати. Далі в нас є тільки два шляхи. Або ми збільшуємо запозичення за кордоном, як це робить та ж Німеччина. Цього року 60 мільярдів запозичень робить. І тоді ми через державу будемо більше... Або збільшувати податки. Ні той варіант зараз нас політично мало сприймається. Тобто єдине по запозиченнях – це МВФ і та програма, яка існує. Тому справді в нас, за великим рахунком, ідеальної програми уряду, очевидно, бути не може. Але в той же випадок реакція на той розвиток епідемії, який є, вона є
оптимальною, виходячи з тих умов, які є. Тобто максимум витиснути допомоги, максимум витиснути якогось регулювання виходить, як на мене, це моя особиста думка. Виглядає це збоку, можливо, трошки там не так системно, не так глянцево, як це ми бачимо там, але інші країни десь приблизно в такій самій ситуації. Тому за великим рахунком, якщо знизити градус дискусії, то там достатньо можливий набір допомоги, який є, він існує, він надається, і це головне працює. Тому що я, чесно, особисто, коли я ходив і популяризував дію отримувати 8 тисяч добою, я думав, що цифри будуть набагато менші, ніж не потрібно. Думав, реально, що цифри будуть набагато. Те, що люди скористалися, це означає, що ця допомога справді потрібна. Іншим учасникам ефіру також дамо змогу висловитися. Пані Ніно, дуже коротке питання. Скажіть, будь ласка, скільки всього найманих працівників працює у тих якраз галузях, які зупиняються, перелік видів діяльності, які зупиняються? І під час попереднього карантину, і зараз. Скільки найманих працівників там працює? Ви ж Міністерство економіки. Що ви там рахуєте? Ви ж гроші рахуєте. Скажіть, скільки мільйонів найнятих працівників? Щоб помножити на 8, ви сказали, де ви запланували ті кошти, які збиралися роздавати. Чи враховуючи те, що не всі звернулися, ми зараз говоримо, що якось ми по грані проходимо. Ні, чекайте, дивіться. В нас є цифри по максимально можливій кількості людей, які можуть скористатися. Якщо по всіх випадках, по всіх ситуаціях, то в нас там 1 700 000 людей, які по 8 тисяч можуть отримувати, ще по ЄСВ там кілька достатньо. На це достатньо десь приблизно 10 мільярдів. 246 отримали. Так, в тому та й справа. Шановні, давайте ми дамо можливість говорити також. Знову ж таки, я вам ще раз скажу, що очікували, що можливо навіть менше отримали. Зрозуміли. У Катерини є запитання. Так, я хочу процитувати нашого президента, який два дні тому закликав підприємців скоріше отримувати ці 8 тисяч гривень, мотивуючи це тим, що ФОПівці дають 7 мільйонів робочих місць. І, власне, про робочі місця, наскільки їх стало менше, напевно, Сергій, до вас питання, як взагалі ваша ресторанна галузь пережила цей карантин, скільки скоротили, скільки втратили роботу, скільки зачинилося, чи рахували, чи є у вас така аналітика за рік, тому що зараз ми можемо підсумовувати рік роботи. Добрий вечір. Я не можу говорити про всіх підприємців, про малих підприємців. Про вашу галузь. Могу говорити, так, о ресторанному бізнесі. По сравнению с 2019 годом, мы можем с уверенностью говорить, что каждый третий из тех, кто работал в 2019 году в ресторанном бизнесе, на сегодняшний день там не работает. То есть потеряли работу больше 30% тех, кто в 2019 году работал в нашем бизнесе. Потери огромные. Потери в людях – это самые большие, самые страшные, наверное, потери. Потому что потери в деньгах, выручке, они на самом деле тоже большие. Они составляют порядка 50%, но это вещи восполнимы. А вот люди – эта история как бы гораздо более сложная. Что касается помощи. На самом деле, мы как отрасль, на самом деле, наверное, впервые смогли организоваться и попытались выйти на диалог. Да? То есть еще в 19-м, 18-м и дальше о нашем существовании как бы никто не знал, поскольку мы не есть большой завод, остановка которого там 10-20 тысяч человек, это много. Мы действительно огромное количество, средняя численность работников в одном заведение общественного питания, примерно 30-35 человек. Но это огромное количество. То есть всего мы можем говорить, что в отрасли было в 2019 году занято от 800 до 1 000 000 человек. Это большая цифра. И отнимайте как бы треть, которая на сегодняшний день не работает, цифра большая. Что касается помощи. На самом деле никакой реальной помощи нет. Это первый тезис. Второй тезис по поводу первой помощи в виде 8 тысяч. Когда это произошло в первый раз, это было очень хорошо, поскольку мы практически год ходили с требованием, если ты закрываешь, то ты плати. Так же, как в Европе, потому что нам рассказывали о том, что вся Европа закрыта, это нормальная процедура.
но забывали вторую часть, что нужно платить. И первые 8 тысяч, действительно, ее, кстати, получили ровно половина. По разным причинам, ровно половина из предпринимателей смогли получить эти 8 тысяч. И это было принято хорошо, поскольку это был вот первый шаг, единственный на самом деле, когда власть показала, что она что-то сделала, кроме ограничений, которые присутствовали весь год. Текущие 8 тысяч оцениваются совсем по-другому, поскольку сейчас это оценивается действительно как подачка, как замыливание глаз, поскольку все остальные, ну, то есть, они не решают как таковые, 8 тысяч как таковые не решают проблему. Поверьте, аренда помещения у этой женщины, которая рассказывала, гораздо больше, чем за 2 недели, чем 8 тысяч гривен. И это, в общем-то, ситуация у всех. Но проблема заключается в том, что все остальные помощи, о которых вы говорите, 5-7-9 программа для нашего бизнеса, она не работает. Ни один ресторатор не смог получить помощь. Эту помощь больше 50%, вы об этом очень хорошо знаете, получили аграрии, которые в прошлом году, позапрошлом и так далее, брали кредит в банке, а теперь они берут беспроцентный кредит. Малый бизнес, о котором вы так печетесь на словах, он на самом деле этого не получил. И заканчиваю мысль. Мне кажется, что проблема заключается в том, что у нас слишком много маркетинга и слишком мало самого товара. Да? Вы слишком много говорите и обещаете, но на самом деле не проверяете, действительно ли это есть, действительно ли это работает. Вот оно, к сожалению, не работает. Зрозуміло, абсолютно. Дозвольте, будь ласка, до пана Сергія звернемось. Пан Фурса, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, ми дорослі люди, ми розуміємо, що насправді наша країна не така вже надто багата. Є величезні проблеми з економікою, є відповідні приклади, наприклад, європейських країн, там також вони потерпають, але уряд виживає тих заходів, я маю на увазі, якщо звертати увагу на міжнародний досвід, тих заходів, що може потягнути взагалі економіка. Який у нас максимум? От на що ми максимум можемо розраховувати, де брати гроші, де взяти ресурс, як насправді дієво можна допомогти, щоб не було це око замилювання, про що пан Тихачов каже, а реально те, на що ми здатні? Чи це наш максимум, це стеля? Я, до речі, думаю, що це, ну, давайте так, можна було б зробити більше, проробивши програми, теоретично можна, але я думаю, там, з загальним рівнем компетентності навряд чи так. Тому у нас же який суспільний договір був до пандемії? Ми не платимо податки, ви нас не чіпаєте. В результаті після пандемії сталася ситуація, що у держави нема грошей підтримати бізнес. Нема. І дійсно європейці підтримували більше. Але давайте будемо чесні, в Європі, в Сполучених Штатах карантин був набагато жорсткіший. Безумовно. І тому те, що, напевно, це не те, що від доброї волі, не змогли зробити більш сильний карантин в Україні. Тому, наприклад, ВВП в Україні минулого року впало лише на 4%. У той же час, як там... 4,2. Ну, 4,2. Ну, як у Європі на 6, до слова. Але чи є у державі більше грошей? Ні, грошей нема. Організаційно могли б, теоретично могли б, але зараз давайте будемо думати, якщо б хтось там був розумний і так далі. Я думаю, що насправді, як сума, та, про яку ви питали, де вона була взята? Зі стелі і з можливості бюджету. Дійсно, більше грошей не було. Карантин потрібен, і тому дуже небезпечні оці тенденції, як ви показуєте, коли дійсно Тищенко негідник, що він це робить. Але це не значить, що інші також мають не погоджуватись з карантином. Бо карантин потрібен не владі, не оцим двом людям. Карантин потрібен всьому нашому суспільстві, щоб люди не вмирали. І це дуже важливо розуміти. Це форс-мажор, це карантин, це пандемія. Просто коли це не розуміє влада, наприклад. Ну, я не кажу за всю владу, але пан Тищенко, це... А дивіться, чому Тищенко собі дозволяє це робити? Будь-який політик робить те, що він може зробити, бо він знає, що йому за це нічого не буде. Чому він знає, що йому за це нічого не буде? Бо люди в українське суспільство пробачають. Бо чому виганяють цю шотландську пані? Тому що вона знає, її партія знає, що якщо її не вигнати, то партія отримає 0 голосів на виборах. В Україні це так не впливає. Суспільство толерує таку справу. От в нас, ми говоримо зараз про нерівність. Зараз... Знову винні люди, так?
А насправді... може влада, якщо вона встановлює якісь обмеження, має зразу розуміти, чи здатна вона забезпечити дивіться, ці обмеження? Дивіться, кричати на владу – це легка справа. Де відповідні дії посадових осіб? Нема цього. Дивіться, питання відповідальності – це завжди питання людей, бо люди голосують і обирають тих політиків. От ви обрали політика, от ви бачите результат. Отримали. І зараз, коли ми дивимося на рейтинги, хто залишається на рейтинги, що він президентом? Зеленський. В кого найбільший рейтинг серед партій? «Слуга народу». Люди пробачають такі речі. Зараз, насправді, от ми нерівність говоримо, економічна нерівність є найбільша проблема в світі загалом. От останніх 10 років. Це реальна велика проблема. І цього року, цього тижня, у нас був найбільший скандал – це Тищенка, а в Європі це суперліга з футболу. Так. І це ж також була тема про економічну нерівність. Безумовно. І нерівність. І який був жорстка відповідь суспільства. 100%. І в результаті ви бачили, що робить президент Ліверпуля, мільярдер. Він виходить і читає вибачення. А потім і інші президенти. Да, ну, але окрім там просто можна розбирати. Безумовно. Вибачення без жодного «но». Це він каже, приклад. Так, ми винні. Ми дурні, більше не будемо робити, ви абсолютно праві. А потім виходить Микола Тищенка і читає своє вибачення, де немає вибачень. Чому він може це зробити? Тому що він знає, що суспільство не покарає його. Не покарає через партію. Партія ж інструмент. Да, якщо б партія знала, що на завтра в них буде нуль підтримки, вони б вигнали того Тищенка. Звичайно. Але вони знають, що... Давайте так, щоб партія, по-перше, ще не дала свій вердикт. Ну, фракція. Ні, буде засідання політичного. Ми сподіваємося, що буде рішення. Можливо, це не всі розуміють, але партія головніша за фракцією, бо вона всі там, бо вона має 50 цих фракцій, чи 150 по країні. Вона всіх делегує в різні місцеві ради. Тому... Але головне, тобто треба розуміти, що Тищенко, це його він народний депутат. Це не пересічний українець, який святкував день народження. Так, але ми просто в цій дискусії ми намагаємось одночасно говорити про всі речі разом. Та? І тут треба розуміти, що в нас жодна країна, там у нас, можливо, наймудріший там керівник там на континенті, це Ангела Меркель, яка теж робила помилки і визнавала ці помилки. Та це от може взіреться якось наслідувати. Але теж там помилкових рішень було багато, скільки їх коригували, той самий уряд. Тобто рік тому, коли ми вводили карантин, ми там кожні два дні міняли види діяльності, тому що десь був перебор, потім це все робиться кожен раз з реакцією на критику з боку суспільства, з реакцією на зауваження з боку бізнесу, це завжди балансування. Тобто ідеально пройти це все неможливо. Да. Але якщо ми беремо в цілому, тобто, знову ж таки, щоб нікого не відмагати. Я би був на місці Сергія, як діє уряд? Ну, з боку, можемо сказати, поганенько, але діє, робить те, що може. І в цій своїй перспективі, і по допомозі, і по кредиту. Вибачте, пане Юрій, перепрошуємо, у нас включення далі, я перепрошую. У нас просто редактори нам кажуть про те, що у нас цілу годину чекає лікар-епідеміолог. Власне, ми хочемо спитати в неї, скільки нам ще таких локдаунів з медичної точки зору переживати доведеться, і скільки нам ще разів ми вимушені будемо бути закритими. Пані Наталію, я вітаю. Вітаю вас, дякуємо, що дочекалися нашої розмови. Розкажіть, будь ласка, на цьому тижні міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав про те, що, здається, подолали ми третю хвилю коронавірусу. А скільки таких хвиль ще буде, враховуючи надто низький рівень вакцинації? Якщо дивитися реально, то ми сьогодні лише одна маленька частина Землі, планети, де відбувається ця загальна планетарна біда. І тому ми не можемо з вами побудувати комунізм на острові, так само ми не можемо з вами подолати пандемію в якийсь свій індивідуальний спосіб, і не враховуючи загальні тенденції розвитку такої тяжкої проблеми. А проблема визначається навіть не так нашими діями в великий спосіб, нашими потугами, а тим, як буде розвиватися еволюція самого збудника. І, як бачите, сьогодні на планеті вже є четверта хвиля, яка просто нерівномірно йде по континентам. У нас так прийнято, згідно з стандартів ВОЗ, у нас вся планета розділена на 6 регіонів.
ми маємо наш регіон. Пані Наталю, ваш прогноз все ж таки наближений до наших реалій. Чого навіть? Ми будемо мати наступну хвилю із достатньо серйозним підйомом, оскільки мутації, які відбуваються на сьогоднішній день, вертаюсь назад, що тут визначає збудник, призведуть до того, що будуть уражені навіть ті території, де достатньо хороший рівень вакцинації. Вакцинація – це дуже важливий інструмент впливу, але він не є основний, тобто не перша лінія оборони. Основний підхід, який був вивірений, виставлений, використаний, скажімо, при ліквідації той же натуральної віспи, це нормально, повноцінно організований епідеміологічний нагляд і адекватна система заходів відповідно до ситуації. А вакцинація, так, це буде дуже хороший вплив, він просто нам покращить ситуацію. Пані Наталю, ми ще будемо мати продовження пандемії. А дозвольте ще одне поточнення. Ми от сьогодні, коли з Катю готувалися до ефіру, знайшли дві заяви. Перша, яка стосується пана Ляшка, це головний санітарний лікар країни. Він каже про те, що МОЗ поки не планує локдаун на Великодень. А міністр Степанов каже про те, що Україну накриє нова хвиля захворюваності після Великодніх свят. Скажіть, будь ласка, коли ви тверезо оцінюєте, що може бути після Великодніх свят, але кажете про те, що не буде локдауну, не буде вжиті відповідні заходи, як ви, як спеціаліст, можете прокоментувати ось такі речі? Протилежні. Я думаю, що найкраще відповість вам Віктор Кирилович Ляшко, як санітарний лікар. Розумієте, якби він був епідеміолог, може б він мислив по-іншому. Але ж він є дійсно санітарний лікар за освітою. А то, що буде обов'язково підйом, це є закономірний процес внаслідок міграції населення. До нас на свято вернуться заробітчани. Це є реалії, які ми мали з вами і на Різдво, які потім спричинили нам велике епідускладнення. І бачення міністра правильне, тому що він розуміє, що нам прийдеться знов розвертати першу-другу лінію надання медичної допомоги і приймати пацієнтів. Ми дивимося наперед реально. Ми просто розуміємо, що інакше не буде. Це об'єктивні закони розвитку епідемічного процесу. Пані Наталю, дякуємо вам, що ви змогли доєднатися до нашого ефіру. Будемо раді бачити ще. А зараз на коротеньку рекламу сходимо і повернемося в студію.